Если ты за Крым, вставай! 26 лютого 2014-го стало початком подій, які блискавично розгорнуться в Криму та назавжди змінять сотні тисяч доль. Тоді кримські татари зробили свій вибір і підтримали територіальну цілісність України. У відповідь російські прихильники вивели своїх людей. Після того, як стало відомо, що Меджліс кримсько-татарського народу призначив мітинг о 10-й ранку на 26 лютого, російське єдинство також оголосило про скликання мітингу. Вони призначили його на 14:00 того ж дня, 26 лютого, на тому ж місці, але їх прихильники, зрозуміло, почали приходити разом із кримськими татарами. Тобто вони теж почали збиратись десь о 10-й ранку. І, відповідно, на площі в один і той же час зібрались люди абсолютно різних політичних поглядів і абсолютно різних, як потім виявилося, цілей. У ході мітингу ми виразно бачили зв'язок тих, хто прибув. Ополченців, афганців, оцієї російського єдинства. Ми бачили пряму їхню взаємодію проти нас, проти мітингувальників, як потім згодом називали на процесі проукраїнських мітингувальників. Тоді, 26 лютого, люди повірили обіцянкам кримського парламенту та розійшлися. А в ніч на 27 невідомі озброєні люди захопили адміністративні будівлі та підняли російські прапори. Того ж дня з'явились перші повідомлення, що на кордоні Криму з материковою Україною та на в'їзді до Севастополя з'явились блокпости з представників так званої самооборони Криму під російськими прапорами. Я особисто тоді думав, що ось ця провокація, вона не постійна, вона буде залякувати, добуватиметься від України якихось поступок і таке інше. Ось таке відчувалось. Мені не здавалось, що це на постійному, що вони хочуть ось владу якусь у Криму залишити проросійську. І задля цього вони це роблять, хоч всі ці операції. Вони десятиліттями готувались. Вони десятиліттями всю незалежність України промивали мізки. Ну ось знову ми бачимо тільки 26 число, ось 26 і все. Згадуй, давай. Майдан розпочинається 13-й рік. Скільки телеканалів України, які перебували у Криму, показували Майдан у Криму? Лише ми. Хоча всі телеканали є. Будь ласка, всі телеканали працювали в Криму. Але решта не показувала, бо всім було здійснено там кілька дзвінків, і власникам телеканалів, і мені дзвонили, і сказали, що ми вживатимемо заходів, там аж до ліквідації, якби взагалі з усіх ефірів. Я ставив питання багатьом військовим. Вже потім, уже після всіх цих подій, не могли не знати західні країни про те, що Путін готується до цього. Не могли. Це неможливо було знати. У день захоплення адміністративних будівель перестають працювати офіційні сайти кримської влади, блокують рух громадського транспорту в центрі Сімферополя. Але все було сплановано заздалегідь прописаним сценарієм. І навіть нібито очевидець захоплення, який роздавав коментарі всім ЗМІ, був актором театру. 16 березня для більшості жителів Криму стало днем абсурду. Без ентузіазму люди потягнулись на виборчі дільниці. Бойкотували референдум кримські татари. Вони пішли у мечеті, тримаючи в руках священні книги Коран. Молилися за цілісність України. Упродовж тижня активісти в Сімферопольському парку Шевченка закликали ігнорувати референдум. Я не назвав би це референдумом. Це був просто такий декор. Вони чудово, напевно, самі розуміли, що ніхто цей референдум не визнаватиме. І насправді ніякого там референдуму не було. Голосували, зокрема, російські солдати, навіть ті, які показували свої російські паспорти. Навіть в інтернеті було, без будь-яких спостерігачів. Але потім для використання у пропагандистських цілях для легковірних людей сказати: ось, народ, мовляв, сам цього захотів. Насправді, референдуму там не було. 21 березня Путін підписує закон про входження Криму до складу Росії. І з цього дня починається нова хвиля репресій та переслідування незгодних. Окупанти почали затримувати кримських татар і звинувачувати у масових заворушеннях. Наприкінці квітня росіяни заборонили в'їзд до Криму лідеру кримських татар Мустафі Джемілєву.
3 травня він все ж таки спробував в'їхати на півострів. Тисячі людей вирушили у бік турецького валу на зустріч із лідером. Там їх зустріли сотні озброєних російських військових та бійці так званої Аксьонівської самооборони. Проти кримських татар окупаційні силовики застосували силу та відкрили вогонь у повітря. У момент, коли 3 травня його не пустили, у нас ще ні в кого немає досвіду управління натовпом. Можливо, у Мустафи і є якийсь, але він теж був не готовий до того, щоб ми з кров'ю, ось з такими втратами його завели туди. Він тоді прийняв рішення повернутись назад. А мені треба було якось комунікувати та повернути народ. Я ось просто тоді побачив перше, як народ, як через Гулію пройшов через БТРи, стріляючи БТРи. Я зі свого боку вважаю, що нам треба готуватись і до такого сценарію, і готувати наші збройні війська, які потім далі в автономії, вже в автономній республіці Крим у складі України, будуть командирами військових частин, які не ганебно здаватимуть зброю росіянам, коли вони прийшли і там дали їм валізу грошей. Мы против